Вже більш ніж місяць Нікополь на Дніпропетровщині ледь не щодня під постійними обстрілами. Окупанти гатять по мирному населенню. Тероризують і вдень, і вночі. За цей час російська орда частково або повністю знищила в місті вже понад 600 будівель. Про нещодавні удари по Нікополю подробиці в нашої Ольги Величко. Був сильний вибух. Там внизу було чуть. А вже утром вийшов, подивився, тут горе. Так нікопольчанин Віктор згадує одну з найстрашніших ночей в їхньому місті. З 10 на 11 серпня рашисти вдарили по середмістю Нікополя. Тричі обстріляли з градів. Поцілили ось у цю багатоповерхівку. У цей час хтось вже відпочивав, а хтось тільки готувався до сну. Як завжди, коридор, дві стіни, підлога. Лягаємо і вже як серіал ми ждемо, коли в нас утром, в обід вечором, це серед ночі. Ворожі снаряди прилетіли у квартири на третьому та четвертому поверхах. Ось в цю квартиру на третьому поверсі поцілила російська армія. Сюди, за словами місцевих, прилетіло два снаряди. Тут проживала літня жінка. Та тепер від її оселі залишились самі стіни, та й ті не всі. У квартирах поверхом нижче повилітали шибки, стіни пішли тріщинами. Квартиру пані Марини дивом не зачепило. Жінка каже, вціліли навіть вікна. Розповідає, залпи рашистів вже розрізняє за звуком. Спочатку йдуть як вистріли. От йдуть таке, а потім тільки починаються взриви. Зриви почалися, це я думала, що в мене в квартирі стала і не знаю куди, що, як, навіщо пускається цей сусід. Кінечності у нього побиті в крові. Як він живий остався? Декілька днів поспіль завали розбирає пан Андрій. Робочий каже, уже трохи порозгрібали руїни, а в перший день після вибуху був жах. Пліти повалені, ну страшно, тут дуже багато було. В даний момент я знаходжуся один в частному домі. Тобто неізвісно, що буде. На ніч собак відстягую, тому що, мало ли, якщо мене хоч привалять, вони хоч живі і залишаться. Місцеві кажуть, вибухова хвиля була такої сили, що шибки порозлітались на десятки метрів. Тієї страшної ночі один із снарядів впав і посеред площі. Комунальники яму вже засипали. Вирва, кажуть жителі, була майже у зріст людини. Ще однією ціллю рашистів тієї ночі стала ось ця п'ятиповерхівка. Окупанти вщент розбили декілька квартир. Ще в декількох повибивало вікна. Удар був такої сили, що вибух чули в іншому кінці міста. Удар начебто наша дев'ятиповерхівка. Я побачила жахіття. Аж вже на третій день я роздивлялася першого, зразу я глянула на сьогодні. Я взагалі з кровати вскочила і не знаю, куди біжати. Прибіжала в коридор, упала. Син увидів, говорить, мама, що случилось? Я говорю, так а що ж, говорю, і балкони, говорю, у нас валяться, що це таке страшне, я говорю. От, я думала, що у нас балкони, второй, третій етаж, на второму етажі, думаю, рухнули вони. Коли ні, а потім смотрим, що тут уже от зарево було таке. От вони ж кажуть, що коли вистріл, виходить, що 10-12 секунд і все. От і у нас так вийшло. Оце йдіть, дивіться, що сталося в квартирі. Ніч на 11 серпня принесла горе в родину Людмили Сергіївни. Ворожий снаряд прямим влучанням розбив квартиру та забрав життя її 81-річного чоловіка. Він був у той комнаті, а там була комната його угловая. А це моя була. Без 15:12. Він 10 хвилин як заснув. Сина тут в коридорі лежав. І коли ракета упала, він встиг мене витягнути. А його вже ні. Його вже все присипало. Кричить батя, все. Людмила Сергіївна від горя не стримує сліз. Каже, чоловік був для неї і душею, і серцем. І мене так жалів, мене тепер ніхто так не пожаліє. Ми з ним прожили 56 років, душа в душу. Такий чоловік був. Він мені посуду не давав мити. Іди, Людочка, дихни, а я помию. Ми приїхали з Херсона в 78-му году по визову сюди, на ніточну фабрику. Получили квартиру, він радувався, як мала дитина тут бігала. Чотирьохкомнатна, балкон, все. Тепер все. Руський мир забрав все.
фашисти, собак. Щоб їм дихати не було, як скотам. Активно обстрілювати Нікополь російська орда почала із середини липня. Повсякчас гадять прицільно, каже міський голова Олександр Саюк. На зараз в Нікополі в нас пошкоджено 636 будинків, 10 з них зруйновано. Загибло 8 нікопольців і 25 травмовано. Місто визнано як місто, де йдуть активні бойові дії, тому нікопольці мають державну підтримку, вони виїздять в другі більш безпечні райони. А хто виїздити не має можливості, обіцяє нищити ворога, навіть не маючи зброї. Ні клаптика своєї землі не віддадуть. Нас перемогти не можна. Якщо вони навіть, не дай Бог, вони сюди прийдуть, я знайду, що зробити, щоб їх не було. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».